Сьогодні 74-та річниця депортації кримських татар. З 18 по 21 травня 1944 року сталінський режим виселив їх з історичної батьківщини. Понад 190 тисяч людей загнали у товарні вагони і повезли до Приуралля, Узбекистану та Казахстану. Близько 8 тисяч кримських татар загинули в дорозі, і ще десятки тисяч не витримали тяжких умов життя у диких степах. Офіційним обґрунтуванням депортації Сталін та Берія назвали колабораціонізм, затаврувавши цілий народ як зрадників. І натомість у їхні помешкання почали масово заселяти лояльних до режиму громадян. І лише 1989 року влада СРСР дозволила кримським татарам повернутися на батьківщину. Напередодні Меджліс кримсько-татарського народу закликав українців взяти участь у меморіальних заходах, які відбуваються сьогодні по всій Україні, зокрема у столиці. Натомість в анексованому Криму татари не можуть зібратися. Сьогодні у Сімферополі окупаційна влада вже затримала 20 кримчан, які вийшли на жалобні акції.